Понад 200 тисяч гривень збитків, і це лише за лютий. Такий фінансовий удар завдали рибному господарству водні браконьєри. Підрахували це працівники рибохоронного патруля за минулий місяць. Інспектори викрили більше 600 порушень правил рибальства. У браконьєрів конфіскували майже 4 тисячі кілограмів риби. Додам, що за лютий до суду передали понад сотню справ для притягнення порушників до адміністративної відповідальності.